Чого тобі душа треба? Святий ангел нець не треба. Святий ангел нець не треба. Только спасіння з неба. Святий ангел сповідалась, святий ангел сповідалась, святий ангел причащалась, що йде душа. Так як місяць за зорами, зайдеш душа ти до неба, зайдеш душа ти до неба, там тобі скажуть, що треба. Що ти душа там робила, що ти душа там робила, що так много нагрешила, святий Боже. Yeah.